Що це у вас за проєкт такий? І що він дає? Тема стерильної теплоізоляції теплових мереж в харчовій промисловості. А на сьогоднішній день є надзвичайно актуальною темою теплоізоляції теплових мереж. Це пов'язано не тільки з економією теплових ресурсів, а й забезпеченням умов роботи персоналу. Адже коли, наприклад, температура трубки сягає 180 градусів, коли по трубопроводу йде гарячий продукт, з однієї сторони на людину впливає радіаційний нагрів, а з іншого, щоб це скомпенсувати, встановлюють кондиціонер. І працює конвекційне охолодження. Людина може отримати різні травми і різні легеневі захворювання. На сьогоднішній день пропонують різні теплоізоляції, але вони одноразові. І їх, наприклад, можна встановити, але через місяць їх прийдеться зняти, тому що в харчовій промисловості дуже багато запірної арматури, яку треба кожен місяць чистити. Ми пропонуємо теплоізоляцію з двох шарів нержавіючої сталі. Тобто це буде двохслойова теплоізоляція. Ми пропонуємо її зробити з нержавіючої сталі, тому що вона має низьку здатність збирати різні хімічні і біологічні матеріали. Адже в основному всі теплоізоляції вони пористі і в харчовій промисловості дуже важливим є рівень стерильності. Тому ми використовуємо сталь. І ми пропонуємо зробити теплоізоляцію зйомною. Вона складається з окремих елементів. Тобто ми можемо кожен місяць розбирати труби, їх чистити і назад цю теплоізоляцію встановлювати. Тобто ми купили один раз теплоізоляцію, вона вже буде стояти і її не треба міняти кожен місяць. Тобто набагато разів. А чи не буде воно економічно невигідно? Ну, може, дуже дорогі матеріали, якщо це все з нержавійки там замінити? Дивіться, якщо в харчовій промисловості буде використовуватись одноразова теплова ізоляція, тоді ця теплоізоляція окупить себе за 2 місяці. Тобто вона окупляє себе за 2 місяці. Зрозуміло. Ну, добре, дякую.